Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І зараз ми говоримо про таке. Кому з 1 жовтня збільшать пенсію, нам сьогодні розкаже заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Наталія Корнійчук. В наших гостях. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Наталія, тож з 1 жовтня так зростає мінімальна заробітна платня. Як ж, власне, в зв'язку з цим зростуть і пенсійні виплати? Так, з 1 жовтня підвищується розмір мінімальної заробітної плати. До 1 жовтня він складав 6 тисяч з половиною. З 1 жовтня це 6 тисяч 700. І є певні категорії пенсіонерів, у яких розмір мінімальної пенсії за віком залежить саме від розміру мінімальної заробітної плати. Це така категорія, як непрацюючі пенсіонери, які досягли уже 65 років, тобто старші цього віку, і мають відповідний страховий стаж. Чоловіки не менше 35 років, жінки не менше 30 років. У них мінімальний розмір пенсії визначається на рівні 40% від розміру мінімальної заробітної плати. І якщо до 1 жовтня такий мінімальний розмір складав 2600, з 1 жовтня це 2680. Перерахунок вже проведено органами Пенсійного фонду. У нас на території області на обліку в Пенсійному фонді знаходиться майже 118 тисяч таких пенсіонерів. Скажіть, будь ласка, от Кабміном анонсовано, що з жовтня от 70-річні пенсіонери от почнуть отримувати компенсаційні доплати до пенсії, от як по аналогії, як отримують 75-річні та 80-річні пенсіонери. То дійсно в жовтні названа категорія пенсіонерів отримує такі доплати? Чи може все ж вони поки що наступі через війну? Ні, держава виконує свої зобов'язання. Таке рішення було прийнято ще раніше, що з 1 жовтня підвищити розмір пенсії саме на відповідні виплати, на відповідну суму особам, які досягли 70 років. Дійсно, у нас з 1 квітня 2020 року підвищення отримали особи, які досягли 80 років, і підвищення їм було встановлено на рівні 500 гривень. З урахуванням уже індексації в цьому році такий розмір для 80-річних складає 579 гривень. В минулому році було підвищено пенсійні виплати особам, які старші 75 років. Їм встановлена була доплата, виплата 400 гривень, на сьогоднішній день вона складає 456 гривень. І в цьому році з 1 жовтня отримають відповідну виплату особи, які досягли 70 років. Така виплата встановлюється на рівні 300 гривень. Але тут є іще певна умова, це розмір пенсії не може перевищувати розмір середньої заробітної плати в Україні в 2020 році, яка складає 10 340. Тобто приведу два таких приклади. Наприклад, пенсія у пенсіонера складає 3,5 тисячі до 1 жовтня, то коли проведено перерахунок, це плюс ще 300 гривень, і пенсія буде складати 3800. Якщо ж, наприклад, розмір пенсії дорівнює, наприклад, 10 100 гривень, то доплата буде встановлена тільки на рівні 240 гривень, тобто до відповідної межі середньої заробітної плати. У кого розмір пенсії перевищує 10 340, такі виплати не встановлюються. Тому у жовтні місяці, хто має право на таке підвищення, отримують підвищені пенсійні виплати. Також є таке важливе питання. Чи передбачено державою додатковий соціальний захист пенсіонерам старших за 70 років, які отримують пенсії на рівні мінімальної?
Так, було також прийнято рішення урядом про те, що з 1 жовтня підвищити також мінімальний розмір пенсії для тих осіб, які досягли 70 років і знову ж таки мають відповідний страховий стаж. Це чоловіки не менше 35 років і жінки не менше 30 років. У них мінімальний розмір пенсії встановлюється на рівні 3 тисяч. Тобто у тих осіб, у кого розмір пенсії менший, буде встановлюватись відповідна доплата саме до суми 3 тисячі гривень. Також хочу сьогодні почути про зміни пенсійних виплат для військовослужбовців. Так, є у нас відповідна категорія – це військовослужбовці, які отримують пенсію відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. І також цим законом встановлені відповідні мінімальні розміри пенсій. Тому з 1 жовтня передбачено, що будуть підвищені саме мінімальні розміри пенсій. І мінімальний розмір пенсії для різної категорії, тобто в залежності від звання, в залежності від причини інвалідності, буде встановлюватись і на різному рівні. Так, наприклад, особи з інвалідністю внаслідок війни, розміри пенсії в залежності від групи і військового звання будуть встановлюватись на рівні від 4396 гривень до 6532 гривень. Для інших, в залежності від групи інвалідності і звання, від 4186 до 5986. Ну от, якби на певному прикладі зупинюсь, наприклад, це інвалід першої групи, особа з інвалідністю внаслідок війни, рядового складу, строкова служба. Якщо до 1 жовтня розмір пенсії складав 3854 гривні, то з 1 жовтня такий розмір буде складати 5025. Тобто підвищення відбудеться на 1171 гривна і так далі. Відповідно до групи інвалідності, відповідно до звання, тобто ми вже провели ці перерахунки, і знову ж таки в жовтні місяці ці категорії пенсіонерів отримають пенсію в підвищеному розмірі. До речі, а от під час цих перерахунків чи потрібно звертатися пенсіонеру до органів пенсійного фонду? Всі ці перераховані перерахунки озвучені, які проведені з 1 жовтня, це, так сказати, масові перерахунки, які проводяться відповідно до змін в законодавстві, проводяться в автоматичному режимі. Тому ми проводимо самостійно звернення до органів пенсійного, звертатися до органів пенсійного фонду немає необхідності. Тобто, знову ж таки, наголошую, що всі категорії пенсіонерів, всі ті, які мають право на підвищення пенсійних виплат з 1 жовтня, вони отримують перераховані розміри пенсій своєчасно, саме в виплатний період, а виплатний період – це з 4 по 25 число кожного місяця. А тепер давайте поговоримо про таку категорію, як внутрішньо переміщені особи. От, власне, за призначенням або перерахунком пенсії до пенсійного фонду, от саме Дніпропетровської області, мають звернутися тільки ті особи, які мають статус ВПО, чи взагалі от будь-яка особа, яка от вимушила, покинула свій дім, і в неї настав пенсійний вік безпосередньо вже на новому місці. Якщо говорити про категорію саме внутрішньопереміщених осіб, то починаючи ще з 2014 року, у нас саме з того періоду, коли переїжджали на територію нашої області, у нас на обліку знаходиться 28 тисяч таких переселенців, пенсіонерів. Але якщо брати період із 24 лютого поточного року, коли почалися військові дії, війна, на обліку у нас знаходиться 644
особи, які мають саме статус внутрішньопереміщеної особи. Але для того, щоб призначити пенсію, ми працюємо, пенсійний фонд працює саме в умовах такого, за принципом екстериторіального призначення. Тобто це говорить про те, що і документи здати особа може в будь-якому сервісному центрі на території України, незалежно від місця реєстрації, так і пенсії ми призначаємо теж з екстериторіальністю, тобто всі регіони України. Тому вимушено переселена особа може звернутися, знову ж таки говорю, до будь-якого сервісного центру, навіть якщо зареєстрована на території Донецької, Луганської, Херсонської області, документи надає до нас і ми проводимо призначення. Тобто повинен бути відповідний все-таки пакет документів, паспорт, ідентифікаційний код, документи, які підтверджує страховий стаж, при необхідності довідка про заробітну плату, відповідні там, наприклад, свідоцтва про шлюб, якщо це жінка, ну, тобто той пакет документів, який необхідний для призначення пенсії, визначений законодавством. Тому, якщо я озвучила про те, що на обліку у нас саме вимушено переселених таких осіб 644 з 24 лютого, але до сервісних центрів фонду області у нас за цей період звернулося вже понад 40 тисяч тих осіб, жителів регіонів, з яких вони переселилися. Зрозуміло. А щодо перерахунку пенсії, чи плануються вони ще у цьому році? І якщо так, то які? Так, у нас ще в цьому році передбачена зміна розміру прожиткового мінімуму з 1 грудня. Це визначено законом про державний бюджет України на 2022 рік. На сьогоднішній день розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, складає 2027 гривень, а з 1 грудня буде складати 2093 гривні. Тому в залежності від саме зміни розміру прожиткового мінімуму будуть перераховані ті пенсійні виплати, які залежать саме від розміру прожиткового мінімуму. Це, наприклад, і мінімальні розміри пенсій особам з інвалідністю внаслідок війни, це розміри підвищень статусних, які встановлюються тим же особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій, учасникам війни, сім'ям загиблих військовослужбовців, це пенсії за особливі заслуги. Тобто всі виплати, які будуть підлягати перерахунку і залежать від прожиткового мінімуму, з 1 грудня буде проведено перерахунок. Нагадайте, будь ласка, які умови виходу на пенсію у цьому році? В цьому році пенсійний вік чоловіків і жінок на сьогоднішній день одинаковий, це 60 років. Якщо раніше ще в жінок був такий перехідний період з 11-го року, поступове підвищення пенсійного віку, на сьогодні чоловіки і жінки мають право на призначення пенсії при досягненні 60 років. І, звичайно, однією із основних умов є наявність необхідного страхового стажу. На сьогодні мінімальний страховий стаж, який дає право на призначення пенсії за віком на загальних умовах, це 29 років. І з кожним роком він підвищується, в наступному році буде 30 років і так далі, до 35. Тобто в 28-му році необхідно буде мати 35 років мінімально страхового стажу, щоб призначити трудову пенсію. А власне, також ви розповідали про наявність от саме страхового стажу у чоловіків та жінок. А наскільки він впливає от саме на розмір пенсії? Страховий стаж, по-перше, він, як я вже озвучила, і є однією із умов призначення пенсії. І, звичайно, і розмір пенсії залежить і від кількості років страхового стажу, і від заробітної плати. А страховий стаж, хочу нагадати, це саме період, протягом якого застрахована особа підлягає загальнообов'язковому державному страхуванню, соціальному страхуванню. І
за неї роботодавець сплачує відповідні внески, страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. А мінімальний страховий внесок розраховується саме від розміру мінімальної заробітної плати. Тому, якщо особа отримує заробітну плату не менше мінімальної і отримує офіційно, знову ж таки, роботодавець сплачує внески і звітує за цю особу в персоніфікацію, тоді цей стаж зараховується для призначення пенсії і якби приймає участь, якщо так сказати, в формулі розрахунку розміру пенсії. Я правильно зрозуміла, якщо вартість заробітної платні менша за мінімальну, тоді стаж стаж рахується пропорційно розміру виплаченої заробітної плати. Якщо, наприклад, сьогодні мінімальна заробітна плата з 1 жовтня буде складати 6700, якщо, наприклад, особа отримує 50% від цієї заробітної плати, 3350, ну, так, на такому простому прикладі, то буде зараховано тільки 15 днів страхового стажу. Не 30 днів, як місяць, а 15. Я вам дуже дякую за інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Корнійчук, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Говорили про те, кому з 1 жовтня збільшать пенсію, коли буде найближчі перерахунки і, власне, про умови виходу на пенсію у цьому році. Ну а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».